літо побачила світ нова книга відомого журналіста, автора популярних творів Олександра Горшкова. Художні твори «Самарянка» і «Відлюдник», «Репортер», «Поцілунок Янгела», «Ангеліна», «Закхей», «Пана Олександра» вже встигли отримати чимало схвальних відгуків читачів. Днями ж на загал презентували новий роман автора під загадковою назвою «Найда». Мені дуже хотілося б, щоб ця книжка вийшла саме у цей час. Саме тоді, коли точиться отака небачена за всю історію нашої держави боротьба за її незалежність, за її свободу. У своєму вступному слові я її почав так з відомого латинського вислову «Inter arma tacent muse» – «Коли б'ють пушки, музи мовчать». Але історія спростувала цю мудрість, як і багато інших римських, стародавніх римських висловів. І оця сьогоднішня подія – це теж свідчення тому, що коли б'ють пушки, музи не повинні мовчати. Вони теж повинні піднімати своє слово на захист, на захист свободи, на захист незалежності, на захист нашої людської гідності, на захист всього того, що сьогодні намагаються агресор розчавити, знищити, зневести на нівець, щоб ми забули, хто ми такі, якого ми роду племені. І в цьому відношенні мова теж є зброя, і неабияка зброя. Примітно, що спочатку роман «Найда», як і попередні свої твори Олександра Горшкова, вийшов з-під пера автора російською мовою. Проте початок повномасштабного вторгнення Росії змусив Олександра Касьяновича, котрий вже раз вимушено тікав сім'єю від війни з рідного міста Грозний, по-новому переосмислити свою письменницьку місію, і роман «Найда» став першим україномовним художнім твором автора. Оця книжка, крапка остання, була поставлена 22 лютого цього року, тобто за день до початку агресії Росії проти України. Книжка була від початку написана російською мовою. І коли сталося те, що сталося, то в моїй свідомості теж сталося, що віднині я більш не писатиму російською мовою. Я не маю права у цій країні, у цій державі для цього народу користуватися мовою нашого агресора. Мова сама виводить на інші акценти, на інші якісь ідеї, на інші підходи. Тому що мова, на моє глибоке переконання, це код нації. Користуючись нагодою, я сьогодні не можу не згадати добрим словом людину, яка дала мені неабиякий поштовх для того, щоб я вивчав цю мову. Цієї людини нема. Вона вже спочила, але ж згадати її добрим словом. Це Гіріч Василь Павлович, це відомий наш смілянський журналіст, людина широкої душі, справжній патріот, професіонал, фахівець своєї справи. І коли я переїхав сюди, а цього року вже виповнилося 30 років, як я живу разом з родиною тут, в Україні, він мені дав таку пораду: «Сашо, вивчай мову». У Центральній бібліотеці «Сміли» у день презентації зібралось чимало поціновувачів творчості Олександра Горшкова. Серед них були письменники, поети, вчителі, священники. Не залишили літературну подію поза увагою і представники влади. Цю книгу я вже трішки почала читати. Вона, знаєте, вона надихає. Я вам чесно кажу, і просто, знаєте, є книги, які просто відкриєш, і там, знаєте, чи на сон клоне, але тут на сон точно не клоне. От, знаєте, цікава, захоплююча, і хочеться все рівно там от далі листати, так що спасибі велике, дякую, щиро дякую, дуже дякую. Дякую. Вітання я хочу передати від міського голови, він мав сьогодні бути, але сьогодні нарада в Черкасах, він перепрошував дуже. Ось цей подарунок від Сміли, щоб ніколи Смілу не забували. Ні, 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 ні. Будь ласка, щиро дуже дякую, дуже приємно. Свій новий роман Олександр Горшков присвятив нині покійному митрополиту Сафронію. Олександр Горшков зауважив, що прагнув показати людське життя через призму погляду на долі своїх подорожніх. Анатолій Валентинович – це цілком реальна людина, він живий, але саме його доля – оцей безхатько, людина, яка не, ну,
не змогла в силу тих чи інших обставин якось влаштувати своє життя. Але ж він сповнений такої доброти, неймовірної доброти, що оця доброта, вона подекуди починає матеріалізуватися. Це не магія, це не якесь чаклунство, це, і між іншим, це головна ідея книжки. Чому людина добра за своїми рисами своєї душі, чому вона страждає? У Олександра Горшкова є рідкісний дар – вміння інтригувати читачів своїх книг, ведучи сюжетну лінію таким чином, що, гортаючи сторінку за сторінкою, не помічаєш, коли зупиняєшся на останній. Тож нова книга не залишила байдужим навіть досвідчених журналістів і літераторів. Деякі долучились до презентаційної зустрічі онлайн. Відразу скажу, що спочатку сприйняв цю книгу як цікаву своєрідну казку для дорослих. Був певен, що в кінці буде хеппі-енд. І такий твір теж має право на існування, особливо в наш важкий воєнний час. Нам усім зараз не вистачає позитивних емоцій. Але я помилився. Чим більше я читав, тим більше розумів, що твір набагато багатоплановіший, ніж я думав. Досить швидко я збагнув, що читаю сувору прозу. Прозу життя, можливо, навіть драму або й трагедію. А в романі Олександра нема, на щастя, ідеологічних кліше. Він доводить інше – безсмертне добро. Тільки воно робить людину людиною. Текст роману Найда рясніє чудовими, колоритними, здебільшого забутими народними висловами. Проте в їх поєднанні одразу впізнається унікальний стиль автора. Я коли читав книгу і задумувався, ну, ми всі когось, ну, в певній мірі епігони, у когось учимось, щось беремо. Я не впізнав у письмі Олександра Горшкова нікого. Це був Олександр Горшков, і він такий є. Він, може, учився в Нечуя Левицького, так як він сказав, але там немає Нечуя Левицького. Там є Олександр Горшков. Написання книги є процесом трудомістким, важким, тривалим і відповідальним. Без допомоги компетентних людей і надійних джерел тут не обійтись. Тож на допомогу Олександру Горшкову, як і більшості смілянських літераторів, прийшла досвідчена філологиня Любов Дяченко-Лисенко. Це надзвичайний роман. І, як я жартую, не тому, що я літературний редактор, автор після слова, що ми ціле літо в спеку, в таких умовах з Олександром Касяновичем були на зв'язку, обговорювали кожну кому, кожне тире. Я вже не кажу про кожне слово і вираз. І для мене це велике щастя, що я причетна до такого проєкту. Це перша українськомовна книга українця, який є російським, яким є росіянином за походженням. От мені подобається, зараз є тенденція, коли ми кажемо українець німецького походження, українець польського походження, українець російського походження. Тобто ми акцент робимо на тому, що ми нація, що ми така спільнота потужна, яка зараз заявила про себе на всю планету. Отже, сміла смілянщина є потужною частиною всієї України. Неперевершений україномовний твір Олександра Горшкова містить чимало прекрасних описів природи. Але це не завадило авторові під час написання роману вдатися і до тюремної лексики. Декілька таких запитань прийшло, таких цікавих. Кажуть, ви що, сидів в тюрмі? Я говорю, ні, ну ви так описуєте оцю всю історію. В таких так атмосферно, що ну, таке враження, що ви теж десь. Значить, тут у книжці, у своєму слові я висловив свою подяку, окрема вдячність Василеві Зарічанському за допомогу і консультації під час написання третього розділу нашого роману. Третій розділ – це найбільш, ну, як на мене, драматичний, де розкривається багато чого, те, що було сховано в душі. Називається цей розділ «Критка». «Критка» – це тюрма особливого утримання. Да. Дехто з письменників, коли береться за оцю тюремну тему або зонівську, він захоплюється і пише така, знаєте собі, романтика зони. Оці словечки, оцей блатняк, оце все. І воно таке, ну романтика, от просто романтика.
Ми намагалися цього уникнути. І мені дуже допомогла людина, про яку я згадав, Василь Заречанський. Це людина надзвичайно складної долі. Надзвичайно складної долі. Но він, пройшовши крізь оці терна, оце жахіття, він зберіг у собі і людяність, і гуманність, і багато таких людських рис. Роман Найда автор подарував для всіх бібліотек Сміли. Окрім того, його випуск став своєрідним внеском в перемогу українського народу, адже кошти від продажу книги підуть на потреби Збройних сил України. Всі гроші від продажу цієї книги підуть на потреби Збройних сил України. Ви знаєте, що ці потреби великі на сьогоднішній день, і допомога дуже так. Ціни немає конкретної, фіксованої, хто скільки може, в кого там, які можливості. Так що бажаю всім придбати книгу і допомогти Збройним силам України. Тож по завершенні офіційної частини презентації у чергу за автографом автора вишукувалася чимала кількість бажаючих придбати новий україномовний роман Олександра Горшкова.